Катерина отримує друге щеплення. Дівчина трохи переймається, бо після першої вакцинації від ковіду почувалася погано. Робити ж бустерну дозу поки взагалі не планує. Аніміння руки, була тошнота, головна боль, температура. Особої надобності, я теж так розумію, немає в ній. А пан Іван імунізується вперше. Каже, протипоказань немає, отже сподівається, що побічних реакцій не буде. Про третю дозу вакцини вже чув. Впевнений, якщо фахівці всього світу радять, треба робити. Вторая уже через 28 дней, где-то так, я слышал. А третья, я не знаю даже, когда будет. После второй скажут. Отримати бустерну дозу від коронавірусу відтепер зможуть усі жителі віком від 18 років. Проте не раніше, ніж через 6 місяців після другого щеплення. Лікар Михайло Берг таке рішення ВООЗ цілком підтримує. Доза називається бустерною, ввиду того, що вона предусмотрена для того, щоб усилити вже сложившийся імунітет після повної вакцинації, так як з'являються нові штами коронавірусу, і вони більш опасні, і не завжди організм, вже отримавши повну вакцинацію, справляється з ними. Бустерну ін'єкцію робитимуть переважно МРНК-вакцинами, такими як Pfizer або Moderna, незалежно від того, яким препаратом людина імунізувалася раніше, а термін дії зелених сертифікатів відтепер скоротили. Срок дії сертифіката вакцинації на сьогодні 270 днів після другої дози. Тобто, відповідно, всі, кому необхідні сертифікати о вакцинації для поїздок за рубеж, або для виходу на роботу, або для поїздок в транспорті, повинні отримати третю дозу вакцини в період між 6 і 9 місяцями після другої дози. Після третього щеплення сертифікат повинен оновитися у застосунку «Дія» та подовжитися ще на 270 днів. Нині бустерну дозу вакцини від COVID-19 у Маріуполі отримали щонайменше 10 осіб. Наталя Мнацеканян, Сергій Чакригін, інформаційна програма «Дзеркало».